А там ще год стоїть на камні, там 1908, щось таке, бачили? Ну, це, він поставлений. А нам казали, що от цей камінь, він ніякий був святий, щось таке. Що там Один час. стопа Богородицы была, чи Ну, нечто може, такое. ще ти я був його єде, не пам'ятаю. А сказали, что его затянули куда-то, в другое место. Украли и занесли в другое место. На кладбище были в Загорье. Это як коммунисты были. Коммунисты все уничтожали это. И вывезли, причепили до трактора и затягнули туда. А после, як уже это все вернулося, то нашлись такие люди, що привезли його назад и поставили. Когда примерно его назад притянули, этот камень? Ой, не, давно уже. І это у мене муж умер вже 10 лет. А вон ще раніше. Это вже як почалося, это не стало гонення на ці святые, то тоді вже його восстановили. Ой, якому же це году було, я вже й не пам'ятаю. Ну, вже як не стали гонити святих батюшок, не стало все, вже стала віра встановлятися, тоді його приволокли до крижа. О, а його такий був Зеленяк, комуніст, і ще Бартош, такий був комуніст. До трактора причепили і вночі заволокли його. І ще Корган був председатель Совєта, такий був. О, але усім їм не пощастилося. Усі вони помирали, або як. Корган, що ще зробило сумігом, скончався. Бартош теж, Зеленяк, туберкульоз був, мучився. Такі люди, мусять, не живуть довго. А раньше до этого камня ходили там люди, щось? Там лежав он на кладбищах, Ага. і там такая, у тому камені такая, точно як слідок. О, туди копійки клали люди. Такі жінки, які вже моляться, то зайдуть, помоляться коло того і поставлять, вже положать копійок, а ті вже пойдуть увечері, де заберуть. А воду святую не лили туди, у эту стопу? Ні, ніхто не робив цього, боялися люди. Ой, то як ці комуністи були, то гонення було на цих. Ікони люди ховали у хаті. Що це було? Але вода якось пройшло все.